От вона думає, я зараз як застосую тут, я начиталася інтернету магію. А так же ж багато роблять. Вони бігають по всяким спеціалістам і допомагають своїм близьким. І так надопомагаються, що просто тим життя немає. Явно осьо, одержима людина. Вона кричала благим матом, чоловічим голосом. Явне підселення в неї було. Він зупинив його і сказав, поки вона сама не схоче, не роби того ніколи. Якщо потерпілий є під гіпнозом секти, він неадекватно поводить себе. Що тоді робити? Волю він не проявить і не захоче вийти сам. Радий вітати таку приємну, таку теплу аудиторію каналу «Мій світ» Оксани. Дуже завжди тішуся вашими реакціями, вони дуже теплі. Знову з вами майстер Овен Стефан з певними новинами. І готовий відповісти на питання, які поставлені мені. Сьогоднішній ефір буде присвячений запитанням від глядачів, які вони залишали під попереднім відео. І почну відразу з цитати. І темою цього ефіру є тема роду, яка була в нас в попередньому ефірі. Дуже багато запитань. Ярослав пише, підкажіть, будь ласка, за рід. І що трапиться, якщо він вимирає? Чи варто рятувати цей рід? Чи, можливо, просто на землі його більше не потрібно? Я не думаю, що то клопіт. Пішов і пішов. Нічого страшного для Всесвіту і цивілізації людей не відбувається. Я не вбачаю в цьому якоїсь катастрофи. Так, але я знаю, чому люди турбуються, чому хочуть рід продовжувати. Тому що вони собі думають, що їхні родичі будуть за них молитися, будуть їх згадувати, будуть посилати їм світло і любов, щоб їм там легше було в тих тонких світах. Але насправді, чи так воно працює? Чи воно діє, коли родичі допомагають своїм померлим родичам через якусь молитву? Чи це спрощує їхній шлях, чи ні? Як ми придумаємо, так і будемо. Ускладнити собі родовими обов'язками життя можна, це точно. А в принципі, я вважаю, що кожен несе відповідальність за свої діяння в цьому житті і в минулих життях. В минулих життях то карма, а в цьому житті миттєва карма. Ну, і тепер є такий час, зауважу, що коли ми можемо швидко досить зцілити 51%, зняти все, і ми лишаємось тільки в миттєвій кармі, та, яка дуже швидко нам реалізується. А з карми минулих життів, то ми вже тоді виходимо. Але, повертаючись до роду, то я скажу, що кожен відповідає за свої діяння. Або в цьому житті, або в минулих. А за род ми відповідальності не несемо. Бо я стикаюся з тим, що род повністю, чи рід чорний, не чорний, а злий, на стороні зла, людина вибрала добро і собі навіть тягне представники її роду, і живі, і неживі тягнуть на дно, вона проявляє волю і каже, я на стороні любові, і це спрацьовує. Так, і, власне, я теж цю тему досліджувала, і такий висновок зробила, що це ілюзія. Людина вмерла, а тут її відспівують, тут за неї моляться. А який сенс у цьому всьому? Вона вже прожила, вона наробила собі якісь там певні теми, які вона буде там відпрацьовувати потім, пізніше. Тобто за неї хтось помолиться, зробить якісь ритуали. Ну, це їй нічим не допоможе взагалі, ніяк. Більше того, людина на той час, коли ми стоїмо біля гроба, може вже реінкарнувати. Це раніше, 40 днів тепер не працює. Тепер цього нічого не існує. Я казав, час плине дуже швидко. Людина ще тільки вмерла і вже може йти в реінкарнацію тепер. І вже інтегруватися в інший життєвий поток і далі працювати. Тому ці ритуали, ритуальчики, я давно кажу, що так, той, хто вибрав далі сидіти в парадігмі третього виміру, будь ласка, багатогодинні ритуали, молитви. Тепер ми швидко своїми словами, щирою молитвою набагато більший ефект отримаємо, чим ми раніше, ще 10, 15, 20 років тому, багато складних ритуалів відбувалося і результатів ми не отримували геть. Так що все стає набагато ефективніше. Так, тому висновок такий. Думайте про те, якою ви людиною є зараз, бо потім буде пізно. І потім вам вже тут ніхто не допоможе, коли ви будете там. І, відповідно, в мене якраз запитання від пані Ірини, яка питає у вас, як спокутувати гріхи? Тобто, треба встигнути їх спокутувати, так, пані Ірина вважає? Зокрема, гріх аборту. Давайте так. По-перше, розділимо питання на два.
Спокутувати гріхи. Каяття, щире каяття ніхто не відміняв. Каяття, прощення – дуже ефективний інструмент очищення себе. А друге, запитаємо, чи завжди аборт – це гріх? І в ньому відповідь – не завжди. Бо інколи треба, щоб душа пройшла і та малюсінька той досвід бути абортированою. Тому тут багато питань, і кожна окрема ситуація з абортами являється окремою, треба її розглядати. Інша справа, що я зустрічав жіночок, у яких на прапорі по сотні абортів. Я не перебільшую. Це вже клініка така звичайна. От, і це вже незрозуміло, там треба розбиратися, і дійсно каятися, і так далі. Тому це таке відкрите питання. Завжди треба задати, в цьому конкретному випадку, чи був гріх того. Бо я знаю, що жінки дуже переживають за це. І їх то мучить, і мучить досить довго. І треба все одно каяття, прощення. І в цьому випадку теж може і мусить допомогти. Якою би не була доля цієї дитини, яка має пережити смерть ранню ще в утробі, на маму все одно падає вибір. І вона думає, що зробити, вбити ту людину чи не вбити. А вбивство, по суті, є гріхом в будь-якому випадку. Ну, давайте, я вважаю, що це досвід і відповідальність. У мене просто ставлення до гріху. Досвід і відповідальність. Тому ми несемо всі за свої діяння, звісно, і за аборт відповідальність. Але казати там про такі, що це страшні якісь смертні гріхи, я вважаю, не існує взагалі смертних гріхів, та і під сумнів ставлю парадигму взагалі гріховності. Є відповідальність. Зробив? Давай відповідь. Мусиш відповісти за своє. Збалансувати ту енергію карми, яку ти напрацював. Це так. А гріх – це така більше страшилка про страшний суд, про ад, про сковорідку, про все таке інше. Тут треба переглядати взагалі парадігму гріховності, що таке є гріхом і чи, ну, і взагалі. Так, можна забрати слово «гріх» і назвати, наприклад, його помилкою, так, або неправильним рішенням, ось, або вибором. По суті, це вибір. Завжди є вибір, який має свою реакцію. Я вважаю, не існує неправильних рішень. Всі рішення праві, але є за них відповідальність. Не існує неправильного рішення. Ми маємо на любе рішення право, але ми понесемо за любе рішення свою відповідальність. Багато хто в коментарях писав, що він бачив неодноразово дивних людей з дивними очима. Ви щось про це чули? Я це бачив. А де ви бачили? Я бачив це, коли йшов з Довбушанки, після зустрічі з Чугайстером. З вигляду прості гуцули, замість очей – об'єктиви. Реальні об'єктиви, механічні, просто у людей по два об'єктива замість очей було. Говорили дуже агресивно. Бачив і людину, знаєте, як в фільмах жахів, коли всі очі повністю чорні. Так що це відбувається по різним причинам. Не завжди це інопланетяни або щось таке. На каналі «Містична історія» є вдосталь цікавих історій, які вам точно сподобаються. Я зауважила, що є люди, вони такі дуже добрі, милі, сердечні, вони дуже хвилюються з будь-якого приводу, щось не так зроблять, вони себе з'їдять, їх совість замучить. А є люди, яким переважно все байдуже, і вони навіть не дивляться на ті свої помилки, які вони зробили, як помилки. Так, для них це все окей, все нормально. Але, що я зауважила, ті люди з першого варіанту, яких я описала, вони самі себе начебто притягують до себе покарання, так, своїми думками. Тобто, я зробив погано, я маю бути покараний, і в них виникають якісь там ситуації в житті, і живуть вони трошки гірше, ніж ті люди з другого, про який я говорила. Їм нібито все одно, на всіх наплювати, можна так сказати. І живуть вони трошки краще, ніж люди, які з першої нашої групи. Можливо, і наше ставлення до подій також визначає покарання або непокарання. Все дуже просто. Людина себе поїдає, вважаючи, що дуже винна і зробила якийсь важкий вчинок. І вона живе в цих думках, а це є молитва, якою вона живе постійно, 24/7. І звісно, що вона притягає собі саме негатив на себе, накликає, як кажуть, біду.
А людина, а ми молимося ж, ну, годину нехай, півгодини, а боїмося ми життя. І, а страх – це теж молитва. І кожна молитва йде в реалізацію. Саме так і працює. Ми ображаємось на себе життя. І ця молитва йде в реалізацію набагато потужніше, чим ту, яку ми собі 5 хвилин помолилися, подякували або Богові, або про щось попросили, подякували. І ця молитва отака малюсінька. А в тій молитві, в тих енергіях ми проживаємо життя, і воно реалізується. Звісно, найбільше потужно. Саме так воно і працює. Так, багато чого глядачі зараз з'ясують і, можливо, почнуть трошки по-іншому думати. Наступне запитання знову стосується роду і питає пані Ольга, як працює підтримка роду, якщо душі реінкарнують та йдуть до іншого роду? Ну, ми з Оксаною, я так розумію, що на це дивимося однаково. Що це така умовна одиниця род, рід і умовна підтримка і таке інше. Я думаю, що дійсно, нам просто комфортніше в пределах одної якоїсь компанії реінкарнувати і гратися в карму, бо ми такі тоді зближує то все. От. Тому підтримка. Умовна підтримка умовного роду. Треба на то зважати? Чи треба зважати на своє серце? Чим воно сповнено? І підтримкою Всесвіту, яка дійсно у нас є, на яку ми можемо спиратися, на любов, яка спрямована до нас, не відрікатися від неї, прийняти її в своє життя, і це найбільш потужний буде фундамент для підтримки нас в житті, чим умовний рід, умовна підтримка тих жизні токів, які не можуть займатися нами, бо вони вже втілені в інші тіла і займаються собою. Пані Оленка пише теж на тему роду. Жінка пише, що дуже далека від своїх батьків та брата, у них інше світосприйняття, вони християни і більш матеріальні, в магію не вірять, а пані Олена – язичниця. Бачить багато речей наперед, має здібності і запитує, чому вищі сили впихнули її у такий рід. Знаєте, я скажу, здалеку запливу. Наприклад, багато місць сили на планеті зарезервували під себе адепти різних релігій. І ми змушені йти в храми різних релігій, спокійно поважаючи цю культуру, працювати там собі мовчки, отримувати результати для себе, для планети, не ображаючи вірян тої релігії і адептів, куди ми прийшли. Бо храм вони поставили на природнє місце сили. От, і ми собі з повагою ставимось до поглядів кожного. Можливо, їй треба своїх родичів прийняти такими, які вони є, поважати їх вірування і з своїм уставом в чужий монастир, можливо, і не лізти. А зайнятися собою, а не своїми родичами. Мені дуже багато пишуть, в мене там з сином, кумом, сватом, приятелькою відбувається жах, давайте допоможемо. Давайте без давайте, мене без мене не оженять. Тому треба допомога і хоче сприйняти людина, то нехай вона і звертається за тою допомогою і отримує її сама. А не ви вирішили, Вася живе погано, давайте калданьом. А так же ж багато роблять, вони бігають по всяким спеціалістам і допомагають своїм близьким. І так надопомагаються, що просто тим життя немає. Від тої помочі. По-перше, різної кваліфікації люди, до яких вони звертаються. По-друге, різні методики роботи. А саме перше, вони порушують свободу вибору тої людини, якій вони допомагають. І це є жах, насправді. Тому треба зосередитись на собі, займатися собою, там, езотерикою, чим вона там займається, і дати спокій своїм родичам-християнам.
Але тут я уточню, до речі, стосовно цієї теми, тому що часто ці родичі живуть в квартирі тих родичів, і вони створюють їм проблеми в житті, так? І особливо, якщо це, наприклад, чоловік дружини, так? Чи діти близькі. І тому вони не можуть бути небайдужі. Який вихід з цієї ситуації? Ми не можемо втручатися, бо це їхня воля, страждати їхня карма, вони це обрали, мучитися або бути такими-то, такими-то. Але з іншого боку, люди страждають поруч біля них, тому що це їхня сім'я, яка живе в тому самому будинку, наприклад. Що ж тоді тут робити? А все дуже просто. Коли складається так звана сім'я, то люди послані один одному для навчання. І або один когось піднімає, або один когось опускає, або вони вирівнюються і йдуть разом вверх або вниз. І це їх повне право. І вони просто взаємодіють один з одним. Вони навчають один одного. І вони мають знайти якийсь компроміс. А компроміс можна знайти тільки через любов. Або через людське кохання, наприклад. І тому, а коли ти людину любиш, ти сприймаєш її такою, яка вона є. І не починаєш... Бо може у них проблеми від того, що вони починають змінювати людину, яка свідомо обрала православ'я, мусульманство, будь-яку релігію іншу. Свідомо. І не треба її переопрацьовувати. Ти... Спробуй її поняти і спробуй вирішити свої внутрішні конфлікти, може їх немає. Може сама людина, яка каже, що їй заважають жити, є джерелом конфлікту і атакує. Це ж кожна ситуація унікальна в кожній сім'ї, і я з тим стикаюся щодня. А коли починаєш розглядати, то людина, яка жаліється і є, в принципі, часто каталізатором дивних подій в сім'ї, вона починає бігати, я казав вже, по якимось бабушкам, дідушкам, щось там намагатися робити без дозволу тих людей, і йде, і конфлікт наростає. Бо вона працює незаконно. От, вона думає, я зараз як застосую тут, я начиталася інтернету, магію, і все стане на свої місця. Нічого не стає від цього на місця. Тому тут треба тільки через любов знаходити, або тоді, якщо тобі так некомфортно з цією людиною, вільний вітер. І ще одне уточнююче запитання. Якщо, наприклад, така ситуація, дитина потрапила в якусь секту, і батьки, звичайно, її не залишать. Вони мають щось зробити, допомогти. Секта, знаєте, що секти використовують гіпнози. Стикався я з такою ситуацією. І секта була дуже потужна. Сієнтологія. І куди там кидуть канали, я не хочу то навіть проявляти. І у мене у близької приятельки, з якою ми були в одній групі, син уже дорослий, потрапив до цієї структури. Без його дозволу нам заборонили його чіпати. Взагалі. Від'єднати відтуди питань нема. Це 5 хвилин діла. Але він має дати на то дозвіл. І інакше ці дії всі будуть незаконними. Свідомий або несвідомий. Ну, справа в тому, що навіть християнські певні секти працюють досить професійно. І професійно обробляють людей, завлікають адептів, обробляють енергетично і так далі. І там потім і по кармі їх звідти не витягнеш. Вони реінкарнують в пределах цієї секти. Не буду казати, про яку я маю на увазі тепер. Дуже розповсюджено. Від хати до хати ходять. Такі богобоязнені, що страх. А приміняють методики спецслужб в своїй роботі. От, тому, але, знову таки, ніякого в цьому сенсі самодіяльності не може бути. Тільки спілкування, тільки дозвіл тієї людини. Бо я бачив людей, які виходили самотужки із сект. Допомагав, але коли вони просили від'єднатися від певних сект, від певних духовних школ, які переслідували їх, цих людей, які травмували цих людей, ці духовні якоби школи. Але має бути воля потерпілого.
а не його близьких. Так, і маленьке уточнення стосовно волі потерпілого. Якщо потерпілий є під гіпнозом секти, і він не соображає нормально, він неадекватно поводить себе. Це справді маніпуляція свідомістю під свідомістю відбувається на вищих рівнях, в тому числі магічних. Ми прекрасно знаємо, де яка релігія, яку магію, коли де використовує. І що тоді робити? Волю він не проявить і не захоче вийти сам. При всіх моїх питаннях до релігії я колись став свідком однієї події. Ще там 20 з лишнім років тому, я, а може 25, ходив в лавру під шапку Марка Гробокопателя. Вона, звісно, виймає сутності. Ну, там є свої питання до цього обряду, бо ніхто не контролює, куди ті сутності діваються. Але я бачив таку картину. Чоловік силоміць ніс дружину під ту шапку. Вона кричала благим матом, чоловічим голосом. Явне підселення в неї було. І надо віддати повагу цьому служителю церкви. Він зупинив його і сказав, поки вона сама не схоче, не роби того ніколи. І відпусти її, вона має сама стати під шапку. Силою робити то не можеш. Явно, ось одержима людина, кричить не своїм гласом, дівчина молода, там 25 років нехай, її чоловік, її родина поруч. І священик не став то робити. Навіть йому зрозуміло, що то незаконно. То виходить зачароване коло? Так. Так, але цей досвід, значить, треба пройти і близьким, і тій людині, і робити висновки. Але якщо... Це на що це може бути направлено? На те, щоб людина свідомо знайшла сили проявити свою волю, звільнитись від того, тої частини рабства, в яку вона якимось чином свідомо або напівсвідомо, або зовсім несвідомо потрапила. Ми згадаємо і секти, які у нас були, Марія Деві Христос, там же теж було замбування поповні. І там людей навіть психіатри не могли витягти і з того всього. Розумієте? А ламати психіку людини? Хто буде нести відповідальність? Ну, проведеш обряд, людина з тим не згодна. Там іде такий злам, і можна отримати просто інваліда собі. Хто візьме за це відповідальність? Ні, ну я бачив таких, ну, типа колег, які кажуть, та я можу. Я можу все зробити вперед. Я завжди відмовляю в таких випадках в допомозі. А в мене пропозиція. Давайте зараз проведемо ваш звуковий ритуал для усіх тих, хто нас зараз дивиться і має, проявляє свою вільну волю. Якщо вони в якомусь рабстві, в будь-якому рабстві, так? Чи в рабстві поганої звички, ну, не слово рабство. Якщо ця людина усвідомлює, те. Вона хоче з цього вийти, вона зараз послухає вашу молитву, ваш звук, і вона звільниться від цього. Давайте так. Попробуємо попросити вищі сили і звернемося до вищого я кожної людини з тим, щоб вищі сили проклали і максимально показали той шлях до свободи і незалежності, до отримання тої свободи. І проявлення своєї волі для зцілення своїх моментів, які обернули її в рабство. Тобто ми попросимо вищі сили прокласти її шлях, але і допомогти проявити свою волю. Допомогти. Відкрити те віконечко можливостей, в яке людина зможе вскочити. Або... така вспишка свідомості. Опа! І людина обмежити дію тих програм на певний час для того, щоб людина могла в цей час проявити свою волю. Я думаю, що це буде законно. Під наглядом вищого я цієї людини і її ангелів-охоронців. По волі Бога нехай то відбудеться. Алаїс іни овін ідері. Халаїс! Ніяра ідо, сона іра ала, тіє іс олайні аха, тоє іс ілайні іда,
сая ін, лас інаяра ідо, хала і сая ін. Мені так подобається мова, якою ви говорите. Да, давайте дамо відповідь. Мене дуже часто питають, що то за мови. То древні мови, які більше не є, якими не спілкуються. У мене в 93-му році пішли різні мови. Я навіть перелякався. Вони досить були некомфортні. Я не впливаю на те, яка саме мова йде. Колись мовознавець, дійсно, який професіонал, розлічив шумерську мову. По відчуттям, там є лімурійська, є атлантична, є древньоєгипетська мова. Є мені адепти Сатьєса і Баби казали, що я спілкуюсь на 9 космічних мовах. От. Я тен спеціально не досліджував, але я майже завжди розумію повністю і можу перекласти на українську. На розуміння, що то є. Чому я не відразу не кажу українською? Бо ця мова більш глибинна, і вона працює на більш глибоких рівнях. І вона потім саморозпаковується в енергоструктурі людини і передає інформацію пакетами, які потім певний час в людині розпаковуються. І це надає найбільший ефект роботі тоді. Саме тому, а інколи просто я певні кусочки, абзаци під час роботи з учнями перекладаю, щоб було розуміння. Бо якщо я коли віддаю канал комусь, або архангельським сутністям, або так званим богам, ісконним, це дуже просто насправді робиться. Якимось там емісарам світла, там з Пліяд, Сіріуса, будь-звідки. Дуже цікаво мені подобається, коли через мене спілкуються дельфіни. Я тоді знаходжуся в голові матері дельфініхи, вона так прям виглядає напівпрозоро, і звуки в мене з горла йдуть дуже схожі на звуки дельфінів або кітів. Це дуже цікаво. Є такі сутності, які мені не дуже приємні, бо горла мого не хватає. Це кацакаатель, коли працює. Там досить такі пташинно-драконячі звуки, і вони до горла не витримує. Треба йти займатися вокалом для того, щоб розширяти діапазон. Так що, в принципі, я на те не впливаю, бо по необхідності включається та історія, і я відчуваю, хоча я впливаю. Я можу той процес перервати в будь-який момент, я просто даю користуватися каналом. Сатьєса і Баба дуже часто, Лакшмі дуже такі приємні мелодичні звуки, хоча Сайбаба часто вставляє люлей нам за якісь наші діяння. Я обожнюю його і так далі. Так що, якось так. Щоб люди просто розуміли, що то і до чого. До речі, футболки «Україна переможець» ви можете придбати у нашій крамниці в Інстаграмі. Одягай і надихай!